Ти розумієш, що ти є частиною цих людей, і ти маєш зробити щось таке, просто віддати себе, частину себе віддати так, як віддають вони, коли стоять там, коли мерзнуть, коли віддають своє життя. І це процес такий спонтанний, я би сказала би. І перше, він також ділиться на різні фази. Але перша оця фаза, щоб принести і зробити, віддати себе так само, віддати через те, що ти можеш, що ти вмієш, через пісню, через слово, через якусь любов, через простягнуту руку, через принесення якоїсь жертви тобою самим для когось, заради когось. Оці речі вони зближують і вони змінюють митців, вони змінюють кожну людину. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Люди починають розшифровувати, нормальні, адекватні люди, вони в більшості, вони розшифровують оцей велике велику образу, яку їм вносили постійно з засобів масової інформації. Оце те псевдомистецтво, псевдолітература, псевдоцінності. Оце все псевдо, яке їх ображало, вони вже дуже різко на це реагують. Я думаю, що в нас взагалі в найближчому майбутньому чекає надзвичайний вибух культурний і зміна повністю культурного якогось такої платформи. І зміна буде обов'язково. Я переконана, що ця правда, ця щирість, і ті люди, які митці, виконавці, які живуть цим, віддають за це душу, серце, кладуть, вони переможуть. Тому що зараз очевидним є, що зло не переможе. Тому не можна очаровуватися революціями, тому що це не день перемоги сатани. Це просто відбувся певний етап, а зовсім ніхто не покладений на лопатки. Все продовжується, треба вичищати конюшні далі, далі щодня робити це. Треба багато розповідати, співати, давати віру, надію, силу. І це потрібно, це необхідно. Люди цього хочуть, вони прагнуть, вони за цим ідуть, і ми мусимо це дати. Хочемо цими пігулками ділитися з людьми цією вакциною від цього тотального зла. Я думаю також, що мистецтво, воно, те, що ми кажемо, має бути зі знаком плюс. А ми намагаємося робити так, і воно у нас іде від душі, і воно, я думаю, не може не доторкнутися, не може не зачепити, воно не може не мати відгуку в серці. Якщо воно налаштовано так само на добро, це обов'язково відгук буде взаємний. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи завидно колом. Матері дужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалом. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти, головне, повертайся, ти, головне, повертайся живий. Хто знає в просторі радянському, в пострадянському просторі, хто знає, хто такий Мік Тейлор? Тобто, розумієте, настільки тотальна необізнаність, зате всі знають інші імена, які там постійно в телевізорі. Навіть якщо під лейблом, там, не знаю, екс Rolling Stones, все одно не пробуває. Це не справляє враження. Знають спеціалісти і їм цікаво. Але взагалі це була дуже приємна співпраця, і зараз воно так згадується, як такий дивний сон, світлий, гарний.
Мік Тейлор надзвичайно талановита людина, він дуже тонкий музикант, і таких людей мало. Він не комерсант, а музикант. І коли ми розговорилися вже в процесі, і він каже, я вже навіть не пам'ятаю, у кого виникла думка, у першого записати щось спільне, його дуже зацікавив цей інструмент, бандура. І вирішили заспівати блюз, дуже популярний, розкручений їхній блюз, Love and Bane, і переклали свій варіант українською мовою. І він сказав, умова головне, щоб була бандура, щоб Леся заграла свій блюзовий шматки. Там вона грає разом з Міком. А як ви на нього вийшли? Хто кого знайшов? Ми одне одного знайшли. Він, це був музичний ярмарок. Вони приїхали з гуртом. Це були і з Pink Floyd чоловік там. Тобто їх це була збірна така команда. Вони виступали. І після концерту, коли ми їм підійшли, подякували, якось склалося так, що ми просто от Леся, Мік і я, ми просто пішли Хрещатиком показати йому там місто і розговорилися в процесі гуляти. Нас об'єднав Боб Ділан. Ми якраз тоді записали пісню на вірші Боба Ділана, бо збиралися їхати на гастрольний тур Англія і Ірландія. І записали таку пісню, і сказали, що от ми записали таку пісню, переклали її українською мовою, співаємо англійською. Він каже, о, та це ж мій найкращий друг, я так люблю Боба Ділана. От, і яка пісня? Він каже, так, о, та це Бобу Ділану. Бобу Ділану дякуємо. От, він сам того не знав, і сестер Тельнюк не знає, але звів нас. Ти головне, повертайся назовсім, і народи посади споруди, а вже у твоєму литисько курносім росте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне повертайся, ти головне повертайся живим. Ти повертайся, ти головне. Для вас важливо от в момент війни, в момент всіх цих подій якось захищатися від цього? Якось берегти трохи свою душу, взагалі свій оголений нерв? Ну так, це дуже важкий період. Я, наприклад, намагаюся просто захищатися такими засобами, як молитвою, вірити. Все-таки ми віримо в те, що якщо ми Бога просимо, що Він обов'язково дасть для нашої України прекрасну долю, обов'язково. І ми це просимо всі щодня. Вірити в наших хлопців, які там воюють. Ми своєю вірою додаємо їм сил. Намагатися не піддаватися всяким інформаційним фейкам і розуміти також, що інформацію впускають будь-яку спеціально, щоб нас налякати, зруйнувати внутрішньо, і тоді ми стаємо слабкі. Ті, хто стояв на Майдані і залишається так само тими, звичайно, сильними, прекрасними людьми, на яких тримається наша країна і в яких віримо ми і для яких ми співаємо. І я переконана, що ми обов'язково переможемо. Ти повертайся, ти головне повертайся, ти головне повертайся живим. Ти повертайся, ти головне повертайся, ти головне повертайся живим. Ти повертайся, ти головне повертайся, ти головне повертайся живим. Повертайся, ти головне, повертайся.